Нехтують масками та конфліктують із поліціянтами, які роблять зауваження. Так, зазвичай, проходять рейди у Дніпрі, які проводять поліція та Держпродспоживслужба. І сотні діалогів, майже половина на підвищених тонах. Дискусії інколи навіть продовжуються у райвідділах. Наш Олександр Тущенко приєднався до рейдової групи, що бачив далі. А де це написано? Закон України про національну поліцію. А що там ще написано? Я не зобов'язаний вам відповідати на всі ваші запитання. Ну, правильно. Чоловіка везуть до райвідділу поліції. Історія не кримінальна. Відмовився надягати маску та пред'явити документи. Година до цього. Представник торгувального центру прохає чоловіка надягти маску. Чим це обозначено? Постановою Кабінету міністрів. А, постанова Кабінету. Ви знаєте, що є закон, який постанова Кабінету міністрів, це закон, який, вірніше, постанова протирічить основним законам України. Далі підходить поліціянт, який саме був у рейді по цьому магазину. І конфлікт розростається на очах. Человек в форме полиции, как он предъявляется без удостоверения, пытается, совершает беззаконные действия. Таких конфліктів за день у одного правоохоронця не менше десятка. Переважно люди нехтують захисними масками. Ви знаходитесь у будівлі без засобів індивідуального захисту. Чому так сталося? Це сталося тому, що я привитий, сертифікату 3 дні. Можливо, я ходжу, так, звичайно, я ходжу без захисту, індивідуального захисту. Те, що ви зробили щеплення, це добре, але сертифікат про зроблене щеплення не дає вам змогу перебувати без засобів індивідуального захисту. А де про це зазначено? У якому документі? Це зазначено в постанові Кабінету міністрів України номер 1236. Ведуть роз'яснювальну роботу з покупцями не лише представники рейдових груп. Слідкує за дотриманням карантинних норм і адміністрація ТРЦ. З покупцями, що не носять маски, розмовляють, але кажуть, це практично не допомагає. Пройшла я, наприклад, да, зробила зауваження. Поки я туди прийшла, чоловік вже зняв маску. На вході, ну, на жаль, це не контролюється. Періодично ми ходимо по залу. Слова колеги підтверджує представник іншого гіпермаркету. Достукатись до свідомості покупців інколи неможливо. Багато різних буває конфліктних ситуацій. Буває. Но те, що ми процент 90 людей, які не мають торгові сертифікати, відповідно не заходять в зал, це я можу теж гарантувати. За 100% ні, тому що є, маю, ви не маєте права, ось у мене є, я більше вам не покажу, на відстані, ну, ви ж розумієте, що далі драться ніхто ж не буде. Зазвичай рейди проводять поліціянти разом з представниками Держпродспоживслужби та профільного управління облдержадміністрації. Перевіряють не лише покупців, а й працівників закладів. Міряється температурний режим сотрудників 2 рази в день. Не менш важливо, чи є у працівників сертифікати про вакцинацію. Все у вас є, я смотрю, приложення «Дія». Ну, звісно, все законно. І, да, документ, що це ви. Ну, звісно. Все, спасибо, вопросів не маю. Карантинні рейди проводять щодня. За останній місяць майже в кожен великий торговельний центр, перевіряючи, вже навідались по 6-7 разів, кажуть, порівняно з початком червоної зони, кількість порушень зменшилась. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».